В Харкові у клубі «Пішак» пройшов турнір для дітей. Традиційні новорічні змагання для юних шахістів дають можливість деяким отримати довгоочікуваний юнацький розряд. Радість перемоги та сльози розчарування, як і в інших видах спорту, бачили наші кореспонденти. Шах і мат. Суддя мат! Матка не готова. Рідко можна побачити велике скупчення дітей, які грають в шахи, говорять батьки учасників турніру з шахів, що пройшов в клубі «Пішак» обласної федерації шахів. 6 років і старше. Цього разу діти виборювали для себе перший юнацький розряд. Антон почав займатися шахами декілька місяців тому. І хлопці, як то кажуть, затягнула у цей вид спорту. Результати там у мене в першому турнірі тільки 2 шахи-мата я поставив і 1 ні. А в другому турнірі я вийшов неудачним. А от я сподіваюся, що я сьогодні виграю, тому що мені хочеться отримати перший розряд. Антон, як і інші, грає вдома, в школі і, звичайно, в клубі. Мама хлопця говорить, це краще за гаджети. Його зацепила сама гра, і ми почали шукати, де. І вже буквально за місяць у нас достойні результати на даний момент. Надіємося на перший розряд. Цей турнір для більшості дітей перший. Малеча хвилюється, іноді не виходить подолати емоції. В турнірі беруть участь більш ніж 200 хлопців та дівчат різного віку. Зовсім маленькі також налаштовані перемагати. Я хожу на шахмати 3 роки. Нравиться набирати очки, виігрувати, отримати награди. Доволі цікаво. І раніше я сам навчився грати в шахмати і подумав піти в шахматний клуб. У мене во дворі є друзі, вони теж почали увлекатися. И, в общем-то, меня тоже как-то стало интересно, и мы с ними решили пойти в этот шахматный клуб. Ну, тоже как интересно стало, и мы начали увлекаться. Ну, некоторые были сильнее, некоторые слабее. Мы хотели, ну, чтобы устраивать всякие турниры там свои. Ну, чтобы было интересно, не просто, как сейчас все дети в телефонах, а ну, чем-то заняться. Для того, щоб отримати дітям перший юнацький, потрібно набрати 5,5 очок, тобто не менше 5 перемог. Тренери разом з батьками є команда підтримки. На сьогодні, говорять, шахи – непопулярний вид спорту, проте вкрай потрібний для розвитку дитини. Це спілкування своєобразне, так? Ребенку нужна игра, еще артистизм, еще, понимаете, они все как в театре, понимаете, вот, кроме каких-то мыслительных вещей, вот просто поведение в обществе, там, постоянно они, так сказать, учатся у друг друга. Тренери говорять, що з таких невеличких турнірів починається іноді шлях великих гросмейстерів. Метр харківської школи шахів Лідія Саханович привела до чемпіонства Європи та світу не одного шахиста. Певна, кожна дитина унікальна. Практика, прежде всего, теорія дається. 1/3, а 2/3 повинна бути практика. Шахмати все дають. І видержку, і волю к победі, і заряджають держати інформацію дуже довго. Це говорить о розвитті умственному. По завершенню турніру області шахів переможці отримали посвідчення першого юнацького розряду, а всі інші – втішні призи у вигляді солодощів та дипломів. Анна Почапська, Макс Артамонов. Вечірні новини.